Україна ще не отримала аналог Хімерса тільки в медичній галузі. Сучасний флюоромобіль передали в обласний фтизіопульмонологічний центр. Що це та як допоможе лікарям? Дивіться далі. Відтепер не потрібно, щоб пацієнт кудись їхав. В обласний фтизіопульмонологічний центр передали сучасний флюоромобіль. Для чого він нам був потрібен? Для виявлення туберкульозу серед населення. Але, як ми знаємо, рентгенологічно ми можемо виявляти онкозахворювання. Тут можливо ще виявляти патологію кісткової системи, наприклад, патологія хребта, ребер, шия, голова. Залежно, що ми будемо, де, на яку ділянку тіла ми будемо проводити обстеження. Онкозахворювання. Це багатопрофільний апарат, він багатофункціональний. Флюоромобіль разом із бригадою персоналу буде працювати в кожній територіальній громаді. Перш за все, виїжджатимуть на місця, де є локально виявлені випадки туберкульозу у мешканців громади. Саме цінне в цьому автомобілі – це є цей рентген-апарат. Коли цей флюоробус приїжджає на фактичне місце для праці, от коли підбирається контингент пацієнтів з груп ризику, відповідно, які повинні пройти обстеження, цей апарат розкладається, бо він зараз знаходиться в зібраному стані, фіксується і тоді проводиться рентген обстеження пацієнту. Автомобіль повністю забезпечений обладнанням для раннього виявлення легеневих та онкохвороб, патологією бронхолегеневої системи тощо. Також проводитимуться обстеження населення з соціальних та медичних груп ризику і внутрішньопереміщених осіб. Рівень туберкульозу без сумніву зріс. Ми раніше анонсували ці речі. Зросла суттєва захворюваність серед дітей. Є хворі серед внутрішньопереміщених осіб, які в тому числі зверталися в заклад та отримали допомогу. Є захворювання, зростання якраз занедбаних випадках деструктивного туберкульозу, які дуже важко піддаються лікуванню. Відповідну підтримку вдалося отримати за сприяння МОЗу і роботи Департаменту охорони здоров'я та цивільного захисту Рівненської обласної військової адміністрації. Ми отримали підтримку нового автомобіля, який оснащений повністю всім обладнанням для раннього виявлення легеневих хвороб. І навіть онкохвороби на ранній стадії ми можемо діагностувати цими препаратами в автомобілі. Система медицини Рівненщини сьогодні зміцнилася. Ми отримали аналог Хімерса тільки в медичній галузі, і це точно допоможе врятувати багато життів. До слова, в Україні це перший флюоромобіль експертного класу для можливості проведення комплексного обстеження. Ілля Томашевський, новини Рівного.